Слободан Мілошевич був предтечею Владимира Путіна. Серби, що лишилися жити за межами Сербії, для нього слугували лише ресурсом. Він намагався за їхньої допомоги зберегти вплив на колишні частини Югославії, що прагнули незалежності. На поле бою перетворилися дві нові країни – Боснія та Хорватія. У Боснії і Герцеговині мешкали боснійці-мусульмани, хорвати-католики і православні серби. 92-го року боснійські серби за підтримки Белграда заявили про створення Республіки Сербської. Політичним лідером боснійського ДНР став психіатр Радован Караджич. Військовим лідером – генерал Югославської армії Ратко Младич. Офіційний Белград дотримувався приблизно цієї ж позиції, що й Москва. Публічна дипломатична підтримка і непублічна військова підтримка. Через кордон Сербії до невизнаної республіки перекидали техніку, боєприпаси та добровольців. М'ясорубка тривала майже 4 роки, забрала більше як 100 тисяч життів і завершилася у рамках сценарію, що його сьогодні Кремль нав'язує Україні. Тому що за Дейтонськими угодами, що ознаменували завершення війни, Захід наполіг на збереженні Республіки Сербської в якості окремого формування в межах Боснії. Її представники здобули третину місць у парламенті країни, а сам анклав отримав право вето на спільні рішення. Повноваження центральної влади різко скоротилися на користь регіональної. Як наслідок, сучасна Боснія і Герцеговина нагадує історію про лебедя, рака і щуку. Вона не здатна ані на компроміс, ані на ефективний розвиток. Система держуправління склалася громістка і неефективна. І те, що самого Мілошевича немає на світі вже багато років, не обнуляє цей статус-кво. Те, що він створив для стримування Боснії, і далі існує, попри крах автора ідеї. Тому Україні варто придивитися до прикладу Хорватії. У цій країні незабаром після розпаду Югославії також почалася війна. Хорватські серби 91-го року створили на території держави сербську країну. Ще один різновид ДНР. Цей анклав так само користався підтримкою Белграду, але керівництво Хорватії, на відміну від Боснії, до останнього не погоджувалось на реінтеграцію бунтівної території за чужими правилами. Хоча такі спроби були. У січні 95-го року американський посол Пітер Гелбрайт пропонував сторонам конфлікту план «Загреб-4». Відповідно до цього плану, частина бунтівних територій здобувалася на автономію, а частина інтегрувалася до складу країни. Однак хорватський президент Франьо Туджман відкинув цей варіант як неприйнятний, хоча вголос і пообіцяв розглянути його у віддаленій перспективі. Переговори хоч і тривали, та радше про людське око. Офіційний Загреб вичікував, коли Белград почне тонути у власних проблемах. За 4 роки після початку війни хорвати цього дочекалися. У 95-му році хорватська армія провела дві воєнні операції під назвами «Блискавка» та «Буря». Внаслідок першої був узятий під контроль сербський анклав «Західна Славонія». Внаслідок другої – решта територій сербської країни. Ставлення до цих операцій досі неоднозначне. Крім відновлення територіальної цілісності, їхнім результатом стали біженці та жертви серед мирного населення. Україна сьогодні опинилася на роздоріжжі. Одна дорога веде її до повторення боснійського досвіду, друга – до хорватського. У першому випадку ми втратимо право визначати своє майбутнє. В другому – доведеться звикати до життя в умовах гібридної війни та воєнних ескалацій. Але хто переконав нас в тому, що на війні буває інакше?